На прийом до зубного лікаря приходить жінка. Роздягається догола, сідає у крісло і широко розставляє ноги. Лікар шокований. «Жіночка, вибачте, ви помилилися, я стоматолог, а вам до гінеколога треба». «Та ні, лікар, не помилилась. Це ж ви вчора моєму чоловікові зубні протези ставили. От тепер діставайте їх звідти». У день 18-річчя сина батя бере пляшку горілки, наливає одну склянку йому, другу склянку собі і каже: «Запам'ятай, синку, у житті дуже важливо, коли з твоєю думкою рахуються». Потім опрокидує склянку і сумним голосом додає: «Востаннє, коли цікавилися моєю думкою, було в палаці урочистих подій». У палаці урочистих подій молодий запитує у своєї нареченої: «Кохана, чи згодна ти вийти за мене заміж? Бути зі мною і в журбі, і в радості, у бідності та в багатстві, у здоров'ї та хворобі?» «Так, ні, так, ні, так, так, ні». Юна пані засумувала без чоловічого кохання. Вирішила прикинутися хворою і спокусити лікаря. Заходить лікар, дивиться, лежить пані під балдахіном, пеньюар задерла, ніжки струнки оголила і шепоче: «Лікарю, я вся теку і горю від жару». Лікар уважно її оглянув і каже: «Голубанька, та у вас ангіна, вам потрібно терміново полоскати горло». «Ох, лікарю, ви ще той шалун, ну та чорт з вами, ласкайте, я готова». На лавці сидять жінки часів Радянського Союзу та обговорюють тему сексу тоді й зараз. Одна й каже: «Сучасна молодь взагалі аморальною стала. У них секс до шлюбу вважається нормальною справою». «Згодна з тобою. Ось я, наприклад, своєму чоловікові дала тільки після народження другої дитини». З кожним новим днем народженням захоплень, які можна робити лежачи, чомусь стає дедалі більше і більше. Дівчина запитує у хлопця: «А ти в якій позі найбільше любиш займатися сексом?» «По-собачому. Я в цій позі довго можу». Дівчина стає на карачки, а через 2 хвилини: «Ти ж казав, що у цій позі можеш довго». «Так за собачими мірками це цілих 14 хвилин». «Мойшо, скажи, скільки буде коштувати у тебе в клініці вирвати зуб?» «Дорого, дуже дорого». «А якщо це зробити вдома?» «Вдома буде трохи дешевше». «А якщо я принесу своє знеболювальне?» «Ну, тоді ще трохи скину». «Мойшо, а нічого, що я твій батько?» «Тато, ось тільки не треба мене цим шантажувати». На роботі один приятель каже іншому: «Уявляєш, ми з дружиною так посварилися, що вона оголосила голодування». «Нічого собі! І скільки днів вона вже не їсть? Сьогодні вже 5-й день, як я нічого не їм». На пляжі старий комар, показуючи молодому на оголену жінку, запитує: «Ти звідки питимеш?» «Та мені все одно». «Ех ти, салага, тобі може і все одно звідки пити, а от бабі, якщо пити сирогенних зон, приємно буде».